Вітаємо вас у рубриці «Дім, сад, город». Сьогодні ми знову на присадибній ділянці Тетяни Григорівни Лінневич. Доброго дня вам. Добрий день. І зараз саме ми знаходимося біля малини. Як перезимувала цю зиму малина? Ну, малина чудово перезимувала, не було ніяких до неї там претензій, так. Гарно. Єдине, що, звичайно, треба обов'язково підкормити неї, так як вона дуже гарно відзивається на підкормку взагалі, а цей рік, ну, надзвичай, так як всі добрива, ми знаємо, що вимилися водою. Тепер я хочу ще раз цю різницю показати між малиною двохрічною, яка родить на двохрічних стеблах, і на однорічних, це як їх привикли казати, ремонтантні сорти. В чому тут різниця? В тому, що цю, що яка така, можна сказати, колишня малина, ми неї обрізаємо приблизно 25% до здорової розвинутої почки. Дуже багато я, наприклад, в садах спілкуюся і ріжуть неї під шнурочок, отак по половині. А найкращий урожай – це 2/3 як взяти, от іменно зверху, ну не на верхушечках. Через те ми неї обрізаємо 25%, можна сказати, сантиметри над брунькою, ми бачимо гарна брунька, але не це, яка вище, яка нижче, я ніколи не дивлюся, щоб вона там вигляділа. Да, тут її ніяк не можна зробити так, щоб, і взагалі навіть краще так, через це ж потім гілочки, вона, можна сказати, не така загущена виходить. Так що ми дивимося, аби нам була гарна, здорова брунька. Бачите, цю нам приходиться геть низько обрізати. Так. Ці. А це, що ми обрізали, до речі, на чай. Використовуємо на чай, так. Це вже другий сорт, бачите, який він. Я буду підходити сюди. Це вже геть висока. Он. Дуже гарні всі бруньки. У мене є сорт «Краса Росії», яка трошки підмерзає. То минулий рік «Краса Росії» дуже по цій бруньки підмерзли, і був урожай не такий, який я чекала. Но цей рік я надіюся, що вона вже покаже повністю, яка вона, настільки гарні ці плоди, вона дуже і крупні плоди, і родючі. І хочу наголосити, що обов'язково малину двохрічну треба перевірити на шкідники і хвороби, чи немає. Ну, в мене тут всі стебла повністю здорові, а от шкідники, є такий шкідник, як малинова галиця. Бачите, також, от в мене на одному стеблі вона є, я хочу показати. Неї треба зовсім цю малину вирізати, бо вона дуже розмножується. Або можна спробувати ножиком зрізати, просто в нас зараз нема ножика, і ми там побачимо такі рожевенькі черв'ячки. Через те вона вже, якщо ми неї не виріжемо, це стебло пошкодиться, але так, загине по-любому, і дуже вона багато буде розмножуватись, другі пошкодить малини. Через те треба оглядати. Що ми робимо з однорічною малиною, такою, як ось перед нами? Якщо можна це назвати малиною, да? Ти хочеться сказати. Так, це однорічна малина, яку ми зрізаємо під корінь. І тут іменно видно цю помилку, яку всі роблять. Ну, я зробила неї цю помилку, ну, неправильно обрізана вона в мене, через те, що я осінню не встигла і обрізала уже, коли сніг танув. І в мене залишилися пеньки. Їх не можна залишати. Якщо так зрізана, треба просто ще не пізно їх виправити. Значить, чому так зрізається однорічна малина?
багато хто залишає, можна неї залишити на два урожаї, але по практиці це не вигідно, можна сказати, не той урожай. Я вже спрактикувалася скільки років, що все-таки на один урожай набагато більше дає плодів. Це набагато легше з нею працювати. Всі шкідники, хвороби, ми все, можна сказати, зрізали. І нові молоді пагони, вони за рік виростають, і вже ми осінню, вірніше не осінню, ще в серпні місяці, на місяць раніше тоді ми маємо плоди. Якщо ж ми на два урожаї неї залишимо, тоді вона на місяць пізніше буде, а ця, що весною малина, вона все-таки не така урожайна і часто пошкоджується шкідниками. Через те, я так думаю, що все-таки набагато ефективніше це неї зрізати осінню під ноль, і вона має бути в такому стані. Ми, звичайно, неї осінню позначаємо, де ця малина, її замульчовуємо, і тепер будемо ждати плодів.